Коли йде мова про це погане, немов би, вугілля з пар, а я задаю питання, скажіть, будь ласка, а от Рінат Ахметов, головний акціонер компанії ДТЕК, прекрасно і чудово закуповує це вугілля і каже, що воно нормальне, а держава Україна не купляє, то може там пошукати інші схеми, в тому числі пов'язані з корупційним скандалом, з людьми, які кришують ці тіньові схеми. Дарницької ТЕЦ, Єврореконструкції так само з задоволенням купляли і хочуть купляти це вугілля. Інша річ, що їм не дають, щоб ці схеми зберегти. Воно має калорійність, воно його в усьому світі купляє, воно має ціну, що якщо навіть порахувати, скільки доставка коштує перевалка, то все рівно вигідніше. Абсолютно якісне це вугілля. Воно абсолютно нормальне і не менше, я думаю, більшої там калорійності, ніж наше. Особливо враховуючи, що останні десятки років чистого українського вугілля ніколи не постачалося на українські станції. Там завжди домішувалася порода, завжди домішувалося те, що видобували нелегально, і це була суміш завжди. А на папірцях цих зароблялися шалені кошти. Якщо приватна компанія купує собі на свої власні станції і задоволена, ну а як? От тоді в мене немає тоді відповіді на ваше питання.